Всім привіт, друзі! Ви на каналі Play Jackson, і сьогодні в нас експеримент, в ході якого ми визначимо, хто є найшвидшим українським футболістом в УПЛ. Завдяки патчу, який додає українську прем'єр-лігу, ми проведемо змагання. У нас є 16 команд, беремо з кожної команди по одному футболісту, ділимо по парам і граємо на вибування. Щоб пройти в наступний етап, футболісту потрібно подолати дистанцію. Дистанція в нас майже все поле, ось тут початок, ось тут кінець. Переможця будемо визначати не по перетину футбольного м'яча, а по перетину всього тулуба. До речі, патч на FIFA 22 ви можете придбати, перейшовши по посиланню в описі. Патч тільки для ПК. Отже, друзі, в нас перша пара. Колос Рух. За Колос буде змагатися Золотов. У нього найкращі показники темпу. До речі, по цьому параметру я й вибирав футболістів. Ну а честь Руху буде відстоювати Борячук. У футболістів темп серйозно відрізняється, але також важливі ще ось ці показники. Розгін та швидкість ривків. І навіть в цих показниках Золотов кращий навіть не на одну голову, а на цілих дві. Ну що ж, перша пара, яка відкриває наше змагання. Борячук, Рух, Золотов, Колос. Золото впевнено переграв Борючука і проходив наступний раунд. Наступна пара в нас Верес Десна. Честь Вереса буде відстоювати Геннадій Пасіч, а за Десну виходить Картушов. Ну взагалі у всієї команди Вереса з темпом серйозні проблеми. Ось Геннадій Пасіч найкращий варіант, в нього темп 75. Картушова справи куди краще. Ну по всім законів жанру Картушов повинен перемагати. Все ж таки Картушов не підводить, але центр поля швидше перейшов Пасіч. Ну і після цього взагалі я думав, що Пасіч виграє, але ні, все ж таки Картушов проходив наступний раунд. Наступна пара у нас Маріуполь Топалов, Зоря Кабаєв. В цих двох футболістів по темпу все одинаково. Ну і по іншим параметрам все плюс-мінус так само. Отже, заруба повинна бути ніс в ніс. Футболісти йшли максимально рівно, але все ж таки Топалов виявився швидше. Наступна пара в нас Інгулець, ФК Львів. За Інгулець виходить Шарай, за Львів Ременя. Це, напевно, була найвпевненіша перемога. Інгулець завдяки швидкості Шарая проходив наступний раунд. Блять, от так надо робити! Наступна пара досить таки цікава. ФК Чорноморець проти Донецького Шахтаря. За Чорноморець виходить Брагару, за Донецький Шахтар, ну звісно ж, Михайло Мудрик. Через те, що легіонери не приймають участь, виходить Мудрик. А так, взагалі, наприклад, того ж самого Додо швидкість під 90. Щоб більш-менш якось конкурувати з Додо, треба було кожному футболісту видати по електросамокату. В іншому випадку взагалі було без шансів. Хоча в цьому патчі у Мудрика не такі уж прям серйозні показники. 100% в оновленні FIFA у Мудрика куди кращі рейтинги. Але навіть такий рейтинг не може зупинити Мудрика. Центр поля він пройшов не найкращим чином, але до фінішу дійшов першим. Донецький Шахтар проходить далі. В наступній парі зустрінеться Олександрія та Металіст 1922. За Олександрію виходить Третьяков, за Металіст – Западня. Ось ще одна в нас досить таки впевнена перемога, Третьяков не залишає абсолютно ніяких шансів за Подні. Передостання пара нашої 1/8. Дніпро 1 проти Минає. За Дніпро виходить Когут, за Минай Кобак. Ну взагалі у Кобака доволі такі серйозні показники. Ну
Ну і знову досить таки впевнена перемога. Кобак Минай проходить далі. Ну і остання пара 1/8 – Динамо Київ проти Полтавської Ворскли. За Динамо виходить Тимчик, за Ворсклу – Вакула. Я навіть не знаю, Вакула взагалі хоча б одну гру зіграв за Ворсклу. Фото, до речі, не його. Не скажу, що впевнена, але Ворскла завдяки швидкості Вакули проходить далі. На жаль, київське Динамо вилітає. Отже, друзі, пари 1/4. Колос Десна, Маріуполь Інгулець, Шахтар Олександрія, Минай Ворскла. Колос Золотов, Десна Картушов. В цій парі Картушов показав справжній рівень і провів свою команду до полуфіналу. Маріуполь Топалов, Інгулець Шарай. Не знаю, чим Поврознюк накачав Шарая, але Інгулець в полуфіналі. Yes! Шахтар Мудрик, Олександрія Третьяков. Ну, Шахтарю завжди проти Олександрії було непросто. Рівно так, як і Динамо проти Ворскли. Добре, що в мене працює система VAR, переглянув не один раз я цей повтор, і все ж таки Олександрія в полуфіналі. І остання пара 1/4. Минай Кобак, Ворскла Вакула. Ну тут взагалі без питань, Кобак виводить Минай в полуфінал. Мені взагалі здається, що Кобак це серйозний претендент на перемогу в цьому нашому змаганні. Отже, друзі, полуфінальні пари. Десна Інгулець, Олександрія Минай. Перша зустріч полуфіналу, Десна Картушов, Інгулець Шарай. Все ж таки Шарай серйозно заряджений. Наступна полуфінальна зустріч – Олександрія Третьяков, Минай Кобак. Не знаю, друзі, дуже важко було визначити, хто проходив наступний етап. Все ж таки мені здається, що Третьяков перший прийшов до фінішу. Отже, фінал. Інгулець Шарай, Олександрія Третьяков. Ну що, друзі, ось так закінчується наш експеримент. Виходить, що за Інгулець грає найшвидший український футболіст, який грає в чемпіонаті УПЛ. Обов'язково пишіть коментарі, хто в реальному житті заслуговує на це звання. Якщо вам заходить це відео, тоді я роблю ще щось на кшталт цього. Я вже знаю багато різних варіацій цього змагання. Головне, щоб ви дали підтримку. Дякую всім за перегляд, за нами буде перемога. На все добре. Oh!